Доброго дня! Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Президент України Петро Порошенко разом з дружиною привітав українських воїнів, учасників ігор Нескорених. Українська команда цьогоріч вперше виступатиме в змаганнях Invictus Games. Урочисте відкриття відбулось у комплексі Air Canada Center у Торонто. Glory to Canada! І слава Україні! Українські воїни на честь відкриття та участі нашої команди в змаганнях подарували президентові комплект форми. Я хотів би від імені команди подарувати те, що ми зараз носимо з гордістю. Це що стало нашим символом. Це нашу українську спортивну форму. І запрошую на змагання. Україна в 2017 році вперше отримала право взяти участь в іграх Нескорених, як учасник багатьох військових навчань миротворчих операцій під егідою ООН, а також як країна, військовослужбовці якої мають бойовий досвід при виконанні завдань в рамках антитерористичної операції. Я просто обязан брати медалі. Я буду старатися викладатися на максимум, щоб достойно представити, грубо говоря, Україну, не опозорити її, що вона мені, ну, оказала таку велику честь, щоб я попав на ці змагання, тому мені треба достойно представити. 15 захисників змагатимуться у таких видах спорту – атлетика, пауерліфтинг, плавання, стрільба з лука, веслування на тренажерах та велоспорт на шосе. Фінальні ігри відбудуться 30 вересня. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Неспокійною залишається ситуація на сході України. Російсько-окупаційні групування не припиняли обстріл українських позицій по всіх напрямках загалом. За минулу добу перемир'я порушувалось 22 рази. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільша активність бойовиків була на Приморському напрямку. Наприкінці доби загарбники двічі з гранатометів і великокаліберних кулеметів били по укріпленнях української армії поблизу Водяного та Гнутового. На Донецькому напрямку з цієї ж зброї окупанти двічі відкривали вогонь на підступах до Світлодарська, а у районі Авдіївки та шахти Бутівка працювали ворожі великокаліберні кулемети. На спільному засіданні двох комісій Національного олімпійського комітету Миколаївської області підбили підсумки роботи за 9 місяців нинішнього року. Говорили про спорт, дітей та захист навколишнього середовища. Комісії «Жінки та спорт» і «Спорт і навколишнє середовище» тісно співпрацюють багато років, тому й підсумки роботи підбивають спільно. Прибирання в яхт-клубі, сплави річками, заходів було організовано багато. Ці мероприятия направлены на проверку детей, их физических способностей и что они умеют. И, конечно, они все участвуют, и мы видим, что многие талантливые у нас дети, реально талантливые, и мы приглашаем их в разные детские спортивные школы. Крім спортивних та екологічних заходів, розпочато підготовку до двох фотоконкурсів. Один – традиційний – природа при Чорномор'ї, інший – суто спортивного спрямування. «Обери спорт для себе» – це фотоконкурс, який проводиться з Федерацією ІФІТ під патронатом Комісії екології та спорту України в Миколаївській області і буде презентовано в Російському театрі. Розповіли про створення студентської ліги. Молоді запропонують зайнятися боксом, боротьбою та дзюдо. Где тренера проведут небольшие мастер-классы, они будут бесплатные. То есть у нас сейчас на детей выделяются финансы, дети не настолько ущемлены, как молодежь, студенты. То есть это молодежь лет 17, ну от 16 будем даже брать, они уже набираются в группы платные. Эта программа направлена более на бесплатное обучение. На засіданні комісії обговорили майбутню обласну програму з екології. Вона розробляється на 3 роки. Кілька її пунктів запропонували саме комісії Національного олімпійського комітету. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Безкоштовна солодка вата та плов, запальні танці і пісні. На Соборній площі відсвяткували День подяки. Кому і за що? Дякували миколаївці. У сюжеті Світлани Кльосової. Даринці 12 років. Завітали на свято подяки з маленькою сестричкою та бабусею. Я знаю, що в цьому празднику треба друг друга благодарити. Дівчинка вважає цей день гарною можливістю подякувати рідним за те, що вони поруч.
Я благодарна своей маме, конечно, за то, что она меня родила. Я благодарна Богу за этот день, за то, что я сюда пришла. Я благодарна сестре за то, что провела со мной время. Для гостей заходу підготував яскраві фотозони і майстер-класи. Дітлахи та дорослі мали змогу взяти участь в конкурсах та вікторинах, сплести браслет. Організатори майстер-класів наголошують, кожен колір намистин має своє сакральне значення. Для того, щоб зберегти себе чистеньким, добрим, хорошим і світлим, нам потрібен зелений цвіт. Нам потрібно робити добрі поступки постійно. Тому що якщо ми не будемо робити добрі поступки, ми будемо робити злі поступки. Для гостей заходу підготували частування, пригощали гарячим пловом з м'ясом. Обрали цю страву тому, що її легко приготувати та подавати. Плов приготовлений на огні, в великому казані, з таким запахом диму. І дуже вкусний, думаю, подобається всім. Організаторам вдалося роздати майже 2000 порцій плову. Також для малозабезпечених та багатодітних сімей підготували овочеві сухпайки. День подяки традиційно є американським святом. У Миколаєві такі масштабні заходи організовують вперше. Планують зробити щорічними. Ми к тому, щоб були культурні мероприятия, во-первых, к тому, щоб народ он становился духовним, щоб он видел выход ситуации в стране, в том, чтобы мы изменялись изнутри прежде всего. Если будет внутри порядок, то будет и снаружи порядок. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Читати, бачити. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація миколаївського художника під назвою «Незнайомий Вадим Пустильник». Експозицію бачили наші кореспонденти. Окрема галузь художнього мистецтва – 9 років праці та понад 40 ілюстрацій до книжок. Експозиція Вадима Пустильника відобразила співвідношення написаного автором книжок тексту та створених митцем ілюстрацій. В якому ти видів, в якій техніці? Сколько рисунков, и чтобы рисунок, в общем-то, не особо повторял литературный смысл, а чтобы он был и в контексте, и в то же время выступал как самостоятельное произведение. Детективи, комедії, дитячі видання «Одеса». Ілюструвати книжки може не кожен художник. Я вважаю, що художники, які вміють читати книжки, умеет читать. Это совершенно отдельный штучный талант. То есть они, наоборот, они не противодействуют вашему восприятию художественного текста, а наоборот, его продолжают, усиливают. Понад 40 ілюстрацій до різноманітних книжок. Акварель «Перо» передає бачення автором книги. Я искала автора, который был бы автора, вернее, рисунков своих, я иначе даже не художника искала, автора рисунков, который бы действительно самостоятельно их делал бы. То есть не придерживался там к моим текстам, как-то принял их за тему просто-напросто. Побачити ілюстрацію художніх робіт Вадима Пустильника миколаївці зможуть впродовж місяця у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олександр Гордієнко, Євгенія Голубова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними в Миколаєві відбулась подія, яка поєднала в собі розвагу та благодійність. Група небайдужих людей організувала музичний концерт з метою зібрати гроші на допомогу онкохворим дітям. Скільки грошей вдалося зібрати, знає Володимир Степанов. На концерті виступали двоє солістів – Олександр Волков та Юрій Іванов. Артисти виконували пісні власного авторства, які прийшли послухати чимало людей. У будинку культури «Молодіжний» майже не було вільних місць. Моя личная тень потеряла сознание. Для музикантів це вже не перший благодійний концерт. Цього разу хлопці збирали кошти для пацієнтів відділення для онкохворих дітей обласної дитячої лікарні. Ми стали туди приходити, це не значить, що ми будемо на цьому зупинятися. Це, так сказати, відправна точка. Мы оттуда начинаем, а дальше будем развиваться, очень надеемся, что будем развиваться дальше. То есть не только там, но еще в каких-то других местах наших, там, детдом, там, психиатрические какие-то там клиники и тому подобное. Юрий Иванов зараз живе и працює у Києві. Музика – це його хобі.
Ідея організувати благодійний концерт належить Олександру Волкову, з яким вони давно товаришують. Для мене це велика честь, в общем, приймати участь в такому мероприятии з такою дуже благородною целью. Я глубоко убежден, що сьогоднішній вечір скажеться положительним образом не тільки на наших жизнях, а й на жизнях дітей, які борються з достатньо тяжким недугом. Тобто, я сподіваюся, що ми поможемо. Це здорово. Музиканти сповістили про концерт своїх друзів та знайомих з проханням підтримати благодійну ініціативу. І чимало людей відгукнулися на запрошення. Я думаю, що це дуже хороша ідея з'єднання концерту і благотворительності, тому що сам по собі концерт – це цікаве событие для будь-якого людини, особливо, якщо концерт качественний, а коли він преследує ще й благородну ціль. Гроші, зібрані під час концерту, передали благодійному фонду, який наразі допомагає тяжкохворій дівчинці. Мы помогаем конкретному ребенку. Это Гнатюк София. Ей 13 лет. Она борется с очень сложным заболеванием. Это саркома Юинга. В среднем раз в 3 недели родителям необходимо 16 тысяч гривен. Вы понимаете, что это большие средства, тем более, когда ребенок очень долго борется с заболеванием. В результате музыкантам удалось зібрати понад 14 тысяч гривень. Гроші вже передали до фонду, тож ліки для хворої дівчинки вже придбані. Від сьогодні у неї розпочнеться черговий курс хіміотерапії. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А у Заводському районі відбулися відкриті змагання з велоспорту серед молоді. За перші змагалися 75 учасників з усієї області. Вже третій рік поспіль адміністрація Заводського району організовує подібні змагання. Мета – популяризувати здоровий спосіб життя, зокрема велоспорт серед молоді. Проходить групова гонка з проміжними фінішами, і перші 6 чоловік набирають залікові очки, де і определяється переможець змагань. Змагання відкриті, тож мірилися силами учасники з усієї області. З Первомайська до Миколаєва завітало 10 велосипедистів. В першу чергу це перший опит для дітей, проучаствувати в соревнованиях, спочатку такого рівня, потім вищого рівня. Там дойти до чемпіонату України і далі вже міжнародні старти якісь. Ну, все починається от тут, з вулиць таких от і з такого возрасту. Серед 75 учасників за перші змагається і Катерина Величко. Дівчина займається велоспортом з 13 років. Наразі найбільше досягнення Катерини – перемога у всеукраїнських змаганнях. Адреналін все время, напряженная ситуация, все время, ну, не знаю, что будет дальше. І на фініш все время відбувається щось неожиданне. Учасники, які посіли перші 3 призові місця з кожної категорії, у подарунок отримали велосипедний інвертар та солодощі. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, які ми встигаємо повідомити на даний час. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу о 19:00. Набагато більше чекайте, лишайтеся з нами надалі.